Чергове судилище над кримськими татарами завершилося в російському Ростові. На лаві підсудних Північно-Кавказького окружного воєнного суду знову 5 фігурантів так званої справи про тероризм із Сімферополя. Це Рустем Ісмаїлов, Еміль Джемаденов, Айдар Саледінов, Узеїр та Теймур Абдулаєви. На сьогоднішньому засіданні прокурори запропонували суддям послухати записи розмови з будинку Рустема Ісмаїлова. Російські ФСБівці встановили там прослуховування ще в 2016-му. Підтримати несправедливо звинувачених у тероризмі кримських татар із окупованого Криму приїхали їхні дружини та небайдужі співвітчизники. Слухання у цій сфабрикованій справі продовжать через тиждень, 1 квітня. Даже на такие дальние расстояния хотим выехать и показать и этим ребятам, что мы с ними, и всем остальным людям, что мы должны быть едины. 5 кримських татар російські ФСБівці затримали в жовтні 2016-го. Їм закидають спробу повалення державного устрою в Росії та причетність до забороненої Кремлем організації Хізбут-Тахрір. В грудні минулого року їх етапували із Сімферополя до Ростова-на-Дону.